Слава нашому Господу! Знаємо, що цей місяць у нас місяць сім'ї, і тому теми проповіді у нас на тему «Сім'я». І сьогодні, знаєте, така дуже важлива у нас буде тема «Батьки і діти». Батьки і діти. Звичайно, ми були батьками, дітьми. Кожен із нас був дитинкою. Нема таких серед нас, які не були дитиною. А потім ми проходили підлітковий такий період. Хтось може сказати, що в нього такого не було, не замічав. Було, все було. Навіть я, я така думала, що я, правильно, завжди була слухняна дочка, але все щось можна вспомнити, як ти десь, знаєте, якщо зараз підлітковий період – це грубость батькам, да, то коли я була, грубості не було, але прогулювали школу. Це тоді було теж такий гріх великий. Різні були моменти дитячі. Хай Бог благословить наші серця сьогодні, щоб ми могли щось сьогодні для себе взяти. Ви знаєте, я молюсь, щоб кожен із нас мог сьогодні взяти для себе хоч щось і виправити у своєму житті. І хай Господь благословить нас. Тому тема моєї проповіді називається «Діти і батьки». Чому? Бо в Післанні до Єфесян, апостол Павло звертається перше до дітей. Але перед тим я хочу, щоб ми подивилися такий відеоролик і згадали своє народження. Мабуть, то були ми. А правда, життя пролетіло, немов ця лелека принесла. Тут ми були маленькі, а тут ми вже зіваємо, як дорослі люди. І я хочу зачитати Єфесянам 6 глава з 1 по 4 вірш. «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо». Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею. Щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. В цій проповіді, ви знаєте, це проповідь «Батьки і діти», це наше життя. Тому я дозвольте мені сьогодні привести багато прикладів з особисто моєї сім'ї, те, що ми пережили, переживаємо. Багато прикладів буде для моїх дітей, тому хай Бог благословить нас. Діти – це благословіння від Господа. Перше. Псалом 127, 3 вірш. Ми повинні всі почати з того і знати, що діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Тобто, не так-то вже і лелека принесла нас і нам, наших дітей, а це велика наша спадщина і винагорода від Господа. І давайте ми скажемо, я
винагорода від Господа. І не як по-другому. Так нас бачить Господь, так нас оцінює Господь. Навіть якщо дьявол якесь все життя нам щось нав'язував вдруге, Бог нас бачить як винагороду на цій землі від Господа. Амінь. Діти дані нам бути з нами поруч на короткий час, який дуже швидко летить, немов ця лелека. Тільки взяла пакуночок, і вже дорослий чоловік. Батьки, у кого маленькі дітки, не мрійте, щоб ваші діти пошвидше виросли, ніби вам стане легше. Насолоджуйтесь кожним днем, роком, тижнем вашої дитини. Насолоджуйтесь кожним зубчиком, який виліз чи випав. Насолоджуйтесь кожним кроком і словом ваших дітей. Одним словом, насолоджуйтесь вашими маленькими дітьми. Насолоджуйтесь цим. Моліться за дітей від їхнього народження. Кожен день проголошуйте в молитві благословіння на дітей. Просіть Божої мудрості бути мудрими батьками. Просіть Божої мудрості бути мудрими батьками. Просіть, щоб Господь уже, я говорю до тих, в кого дітки народилися, і в кого є вже діти. Якщо вони не молилися, коли ви народилися, але вони ще з вами, продовжуйте молитися, щоб у них були гарний чоловік чи дружина від Господа, християни, благословляйте їх в цьому. Щоб в них була правильна професія від Господа. Найбільше за все, щоб вони служили Господу. Були християнами. Це найголовніша наша робота. Щоб наші діти стали християнами і полюбили Господа. Щоб наші діти любили Божий дім. Амінь. Амінь. Не дратуйте, а виховуйте. Написано, щоб ми дітей наших не дратували, а виховували. Я тут зупинюсь коротенько. Ви знаєте, дратувати, я думала, як ми можемо дратувати наших дітей? Ну, от по-різному, да? Допустимо, дитина проситься, мама чи тато, можна мені на вулицю? Мама каже, ні. Чому? Бо я так сказала. Знаєте, і дитина дратується, вона не розуміє, чому. Поясніть дитині, чому саме ви її забороняєте. А можливо, потрібно випустити дитину на вулицю. Бо я так сказала. Для дитини це не аргумент. Вона не розуміє, чому. У неї починається бунт внутрі. Чому? Поясніть. Поясніть, чому саме ви дитину зараз не відпускаєте. Припустимо, зараз, знаєте, діти наші люблять сидіти в мобілках, і ми безконтрольно можемо їм це дозволяти. І, мама, можна в мобілку погулятись? Діти зараз так і не питають, але потрібно, щоб питали. Маленькі діти. Ні, чому? Бо я так сказала. Знаєте, поставте краще дітям ліміт, щоб вони знали, що годинку, півгодини, 40 минут вони можуть... Побути з мобілкою, погуляти якісь ігри, які ви їм дозволяєте. Щось подивитися. У дитини має бути ліміт. Вона повинна розуміти, чому їй не можна цілий день сидіти з мобілкою, бо я так сказала. Поставте мудрий ліміт дитині і загрозіть їй ще якоюсь роботою. Знайдіть щось для дитини. Амінь. Друге, говоріть із своїми дітьми. Говорити із своїми дітьми, це, знаєте, не означає, коли вже треба поговорити. Коли вже треба поговорити. Це не означає ця розмова зі своїми дітьми. Нам уже треба поговорити, зайди в кабінет, чи в кімнату, чи сядь тут. Нам треба поговорити. Наші діти потребують дружні та приємні розмови з нами. Дружні та приємні розмови. За чашечкою чаю або кави. Зробіть дитині
каву або чайок. Привчайте їх до цього, що ви можете з ними поговорити просто так. І, а ви кажете своїй дитині, а давай разом вип'ємо чайку, а давай разом каву приготовимо, ну, а давай попкорн зробимо, а давай ще щось зробимо, те, що ви дозволяєте своїй дитині. А давай разом Макдональдс поїдемо, а давай разом. Діти потребують дружньої з нами розмови. Просто так, щоб ми поговорили, щоб це не була розмова тільки коли дитина провинилась. Пам'ятаю, як наш Давид онук, він був дуже маленький і жив біля нас. І кожен ранок, так ми привчили його. Він до нас прибігав, вибирав в шкафу кожен день різну чашку. Це в нього був такий ритуал. Кожна чашка, він мав вибрати, яку чашку він сьогодні буде пити. І ми сідали з ним рано, я, дідусь, Давид, і пили каву. Це у нього були, знаєте, такі, так це обов'язково. Він розумів, що це можна зробити. І ми щось говорили, він нас щебетав. Ну, яку каву? Знаєте, дідушка йому наливав кип'яток, каву пить, дві гранулки розчинної кави, і все. Давид у нас п'є каву, але він попив кави. І це кожен ранок він просинався і гей, бистро біг, щоб випити каву. Тому це золоті такі минути, золотий час, коли ми можемо це робити. Піклуйтеся, щоб діти знали історії з Біблії. Піклуйтеся. Я зараз говорю до батьків, до дідусів, до бабусь, до всіх, щоб ваші діти і внуки знали історії з Біблії так, щоб вони і самі вам розказували ці історії. Піклуйтеся про це, бо діти повинні знати історії. Ви знаєте, недавно ми запитали якусь історію серед підлітків про Іосифа. А підлітки не знають, хто це такий Іосиф? Не знають. Ми повинні знати всі історії з Біблії, тому що вони нам в якийсь певний час дадуть приклад і вихід з якоїсь ситуації, що і вони це пройшли, що і Бог допоміг їм в Біблії це пройти, і нам Бог допоможе. Ще раз скажу про своїх онуків. У нас 5 онуків. І наші старші Давид і Мартін, ви знаєте, так часто ми їм це не забороняли. Часто любили до нас прибігати вночі, або коли вже приїжджали до нас, жили не біля нас. І, значить, їхнє місце спання було це посередині, між бабушкою і дідушкою. І це такий в нас був все время... Такі ночі ми і вечори, ми їм чухаємо голову, спинку, п'яточки, ручки. А разом з тим ми їм розповідаємо історії з Біблії. І вони просять, дідушка, розкажи ще цю історію, а ще одну історію. Ну, ми вже розказуємо одну за одною історію, і вони під ці історії, вони засинають. Історії з Біблії. Знаєте, це цінний час, цінний момент. Не упускайте. Якщо з вами хочуть прийти до вас внуки, положіть, вивчіть якусь історію, розкажіть їм, бо це безцінний вклад не тільки у ваших дітей-онуків, але і у вашу старість потім. І я хочу сказати, що наші внуки, вони знають майже всі історії з Біблії. Але знаєте, ніхто не очікував, що прийде війна. Ніхто не очікував, що війна нас розділить, і це нам больно. І це, знаєте, коли ти втрачаєш, у тебе зараз нема цих моментів, да, ти тільки згадуєш, ти радієш тому, що твої онуки і зараз, Давіду буде 13, а Мартіну буде 10, вони достатньо ще малі. Зараз вони встають рано в 6 утра, бо бабушка ж цікавиться, дідушка, дідусь цікавиться, як внуки. Вони читають Біблію, вони моляться і вони біжать до школи. Кожен день обов'язково. Розумієте, те, що ми їм заложили в гарний час, навіть коли прийде скрута, у них це буде як уже заложений фундамент. Вони будуть це робити. І знаєте,
І я радію. І, знаєте, недавно їздив дідусь у Францію до них провідати їх. І так само вони кажуть: дідушка, ми з тобою спимо, а ти нам розкажи історії з Біблії. Вони ще малі діти. Да, вони підлітки, вони вже стають підлітками, але у них фундамент, вони люблять Господа. І вони можуть навчитися з яких історій, з Біблії. Батьки, бабусі, дідусі, навчайте своїх внуків Слову Божому. Це обов'язково, це фундамент. Самі полюбіть Боже Слово і навчайте ваших дітей. Так ви будете з ними розмовляти. Говоріть дітям обов'язково. Діти повинні чути такі слова, що вони талановиті, що вони добрі. І діти, знаєте що? Ваші діти, наші діти повинні чути, що ми, батьки, ними пишаємось. Що б вони не зробили, ми ними пишаємось. Діти повинні це чути. Не із-за того, що вони щось зробили, а із-за того, що вони наші діти. Послухайте, якщо нам не говорили, це наші батьки, я вам скажу, нічого страшного. Ви говоріть це своїм дітям. Ви говоріть все це своїм дітям. Не все ще так загублено. Ви це говоріть своїм дітям. Діти повинні чути. Повинні чути один на один. Просто так. Коли вони просто прибіжать і вони почують: я тебе люблю. Ти в мене найкращий. Ти талановитий. Я тобою пишаюсь. Навчити любити дітей Боже Слово – це великий скарб. Проводьте час з дітьми цікаво. Ми ж всі талановиті, і ми можемо щось придумати, щоб цей час провести з дітьми цікаво. Самі вивчайте історії та переказуйте їх своїми словами для діточок. Ви будете возростати, і ваші діти будуть возростати, тому що коли ми дітям розказуємо історію, Божа сила нас, об'єднує, робить ріднішими, бо це Боже Слово. В історіях, знаєте, Дух Святий з нами тоді, і Він нас ісцілює, прощає, благословляє, Він нас об'єднує, Дух Святий. Біблія каже: настав юнака спочатку його життєвого шляху, і він не заблудиться до кінця життя. Це наша відповідальність номер один. Такий приклад. Від самого народження наші діти були завжди з нами. В церкві. Вони виросли в церкві, знаєте. А коли ти служитель, то ти приходиш раніше. А потім ти ще й замок закриваєш в церкві. Тобто ти і закриваєш церкву. І діти завжди знають, що вони такі церковні діти. Вони були завжди з нами. На всіх конференціях вони були. Вони були з нами на всіх служіннях. Ми ніколи не залишали дітей: так, ви побудьте вдома, бо нас запросили в гості. Діти були завжди з нами. Ми дружили з сім'ями. Діти нам ніколи не мішали. Так. Приходячи в гості до людей, ми виховували своїх дітей, говорили, як вони що, должні себе вести. Але наші діти були достатньо виховані. Вони виховані. І знаєте що? Діти наші були з нами на водному хрещенні, це було на річці. І вони були маленькими, гралися в пісочник, гралися в свої іграшки. Але водне хрещення було там, дітки гулялись там. Але прийшли додому, набрали у ванну води і похрестили всі свої іграшки. Я вже замітила, коли вони вже всі так на ванночці стояли і стікали з водою. Вони хрестили їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всі іграшки. Це у них було таке водне хрещення. Воно було голосно. Вони кожну іграшку хрестили. Це було смішно, але це було і радісно, що діти, вони копіюють нас, служителів. Нехай вони копіюють те, що ми робимо в церкві добре, добрі справи. Малі діти все чують, навіть коли вони сидять тут і малюють. От просто малюють біля нас, сидять. Вони все чують, а додому прийдуть і розкажуть все, що говорив проповідник. Вони наче отам десь.
Я не скажу, якщо вони в мобілці, тому що мобілка забирає і зір, і вуші. Вони не чують. А коли ви берете дитинку, вона, щоб їй було цікаво, вона, і щось вона малює, розмальовує, ушима, вона все чує. Коли мобілкою буде, не буде нічого чути. Тобто пусто. Отак, буде пуста. Пуста прийшла, пуста ушла, тільки наповнена тим, що побачила. І от діти все розкажуть, що говорив проповідник. Навіть якісь думки розкажуть. Ну, хочу привести один приклад. Думаю, що пастор його вже, мабуть, приводив з Миколаєва. Перед тим, як приїхати в Васильків, це 20 чимось років, ми були на місіонерстві в Миколаєві. Місто Миколаїв, чудове місто. І до нас на бесіду, вже ми якийсь час там пробули, ми там були майже рік, але вже якийсь час пробули, з нами вже познайомились люди в церкві, можливо, 4-5 місяців. І прийшла одна жінка, така жінка нашого возраста, ну, ми ж тоді були, мені ще було 5 років. Тобто це, нам було десь по 30 років, 32 мені було. І прийшла жінка молодша і каже, у мене такі два сина малі, які вони у мене непослушні. Я їх не можу виховати, я на них постійно кричу, я їх б'ю в ярості, уже чим попало і де попало. А ваші діти такі послушні. Розкажіть мені, як ви виховуєте своїх дітей? Бо я своїх дітей все время б'ю в ярості. Все время. Ну, звісно, коли ми б'ємо дітей в ярості, ми не контролюємо себе. Ми можемо дітей бити по голові, по плечам, по рукам, по лицю. Те, що принижує дитину. Те, що принижує. І наш Міша, йому було 5 років, сидів і просто в кабінеті гулявся машинками. І вона так розказувала, ми на це не звернули увагу, бо він так був зайнятий машинками, думали, ок, дитинка гуляється. І хочу сказати, взагалі, я вам сказала, що буду розказувати про своїх дітей. У нас діти слухняні. Наші. Це правда. Вони у нас взяли найкраще. Вони красиві, мудрі, надзвичайно щедрі, розумні, люблять Господа, люблять Слово, люблять молитися, люблять родину. Родина у нас не маленька. А це те, що ми в них сіяли роками. З дитинства. З молоком матері вони у нас були. Так я вам хочу сказати про наших дітей. І вертаючись до історії з мамою з Миколаєва і до того, що діти гарно чують все, коли граються, пастор став говорити мамі, що тобі не слід бити дітей в ярості, що тобі потрібно об'яснити дитині, що це і це не можна робити. І якщо ти це скажеш 2 і 3 рази, і дитина не послухала, об'ясни їй, об'ясни, поговори, що за те, що ти мене не слухав 2 і 3 рази, і ти мене не слухаєшся, я тебе накажу. І наказати, це зараз вже тонкий льод, багато батьків цього не хочуть, але Біблія так каже, треба різочкою по попі, бо Бог дав тільки одне місце, потім. Треба дитинку обняти, після того, як вона поплаче, обняти, і в дитини все пройде. Бо коли ми в ярості наказуємо дітей, ми б'ємо по голові, по щокам, по губам, по плечам, по всьому угодно ми б'ємо, ми дитину оскорбляємо. А треба зупинитись, обняти потім дитинку, і у дитинки все пройде. І от, мені ще 5 років. І ж може, мені ще 5 років. Знаєте, щось пішло не так. І папа одне замічання сказав. Міша, ну знаєте, хлопець, ну щось по-степенськи це називається гедзає. Папа один раз сказав зауваження. Ну,
послухав, але не до кінця, не послухав. Папа другий раз сказав зауваження, папа третій раз сказав і потім сказав: «Міша, коли ми прийдемо додому, я тебе накажу, бо ти мене тричі не послухав». Їдемо ми додому, все наче хорошо. І тут Міша в машині став плакати. «Чого ти плачеш?» «Папа, а чого ти мене должен бити? Ти сказав тьоті, що якщо вона хоче набити дитину, вона повинна заспокоїтися, і в неї все пройде». Він все чітко? Він поняв, зрозумів. Знаєте, Міша у нас завжди вчасно, мудро гасив свої провини. Це у нього талант. Просить прощення, виходить і ісправляється. Так. Знаєте, це такий случай, він один, який ми пам'ятаємо. У нас діти послушні були. Ну, такі случаї, вони, знаєте, такі ізюмінки, вони часом є. Часом є, для, може, прикладу якогось. Але цей самий Міша в 5 років, який знав всі історії про Біблії. 5 років. Коли я двічі боліла, і у мене був такий приступ в Миколаєві, чужий город, він просто прийшов, положив, возложив на мене руки во ім'я Ісуса Христа, за мене помолився, бо він знав історії, що Ісус так робив. І зцілялись люди. По-другому, ну ніяк. Він знав, і він помолився за мене і сказав: «Дьявол, уйди від моєї мами, тебе сюди ніхто не запрошував». Це була його молитва. «Во ім'я Ісуса Христа, мама ісцелена». І дивиться мені в очі і каже: «Ну що? Бистро. І знаєте що? Бог мене зцілював моментально». Звісно, один раз він пригнув мені на живіт, і Бог мене теж так зцілив. Знаєте, і той самий Міша в 5 років. У Миколаєві відключали воду. І тільки мені треба щось зробити, якийсь вихідний день у нас був, а це була консервація, води нема, все. Люди стоять в колонках, в Миколаєві нема води, там відключають воду, ми жили в частному секторі, візде, це була городська вода. Міша заходить у ванну, приходить до крана і каже: «Крану, вода, почищи!» Кап, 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 вода потекла. Значить, ми набрали води стільки, скільки потрібно, щоб овочі помити і законсервувати. Це було 2 рази. Бо він знав, що Ісус, во ім'я Ісуса Христа, вода потічі. Потічі, потікі вода. Тоді ми так. Ви знаєте, що як важно, ваші дітки, якщо вони будуть знати Боже Слово, будуть возлагати на вас руки, і ви будете зцілені, бо у них є дитяча віра, яка сильна дуже. Вони повинні знати, що робив Ісус, і що це діє, бо Слово Боже живе і діюче. Ви знаєте, коли ми купили цей участок, ми своїх дітей приучували до роботи. Ну, от городи вони в нас ніколи не любили. Ну, ніколи. Мабуть, папу. Але коли ми купили, не ми купили, а хазяїн купив участок, і ми повинні були, наш друг з Миколаєва, і ми повинні були його розчистити. І Міша в 12 років тут були, знаєте, які порослі? Не пройти, не проїхати. Ну, не проїхати, взагалі слово, не пройти. Туди. Ми ковшом зацепляли кожен клаптик, оце все участка. Ми ще не знали, що тут буде наш храм. Міші було 12 років. І він приходив сюди працювати, наскільки вони ковшом зачерпували на грузовик і вивозили. Що спалювали, що вивозили. Пересіювали всю землю. Знаєте, наші діти, вони привикші до роботи. Вони знають, що таке заробити копійку. Знають, що таке. Тому ми своїх дітей привчали до роботи. Мої дочки також проходили великі випробовування. Але зараз, я думаю, що половину із вас знають. Але зараз я радію,
що вони хваляться Господом. Коли ми дзвонимо, знаєте, вони просто хочуть позвонити до мами, до тата і сказати: папа, давай вип'ємо кави, просто по телефону. І вони хваляться Господом. Я чую, які в них розмови. Папа, а я це прочитала в Біблії, а я це прочитала, а Бог так проговорив до мене, а Бог сильний, а я молюсь за вас, а я молюсь на Україну. А Мартін молиться: Боже, збережи бабушку і дідушку. Ти знаєш, як мені це важливо, Боже. Да. І знаєте, у дьявола були плани розрушити нашу сім'ю так, як у нього є плани розрушити кожного з нас. Але нашу родину, але у нас є Слово Боже. Я та мій дім будемо служити Господу. Я та мій дім, ми будемо служити Господу. Це слово має велику силу, якщо все втрачено, знову воскресити у нас все, що Бог у нас вкрав. Тому що Ісус сказав, що Він є життя. Ісус сказав: я живу, і ви будете жити. Він пообіцяв на це. Навіть якщо ти втратив спілкування з дітьми, твої діти не спасені, проголошуй слово: я та мій дім будемо служити Господу. Напиши це слово в себе на холодильнику, у себе в домі. Я та мій дім будемо служити Господу. Проголошуй його не думками, а словами, своїми устами проголошуй його. Я та мій дім будемо служити Господу. Коли ти тільки будеш проходити крізь цього слова, проголошуй його. Я та мій дім будемо служити Господу. Це слово ми повинні бачити очима. І Бог буде робити, бо Слово Боже живе і діюче. У нашої Люди, це наша друга дочка, є великий дар адміністратора. Ви знаєте нашу Люду? Великий дар адміністратора. І зараз в Нюрнберзі, коли вона, там це перша європейська церква, коли вона робить конференції, то Давид Бальчус мені так хвалив її, що вона найкращий адміністратор. Вона може зібрати великі хори. Я хочу сказати те, що я знаю про своїх дітей. Вона гарно співає, вона любить порядок, вона любить планувати, вона вміщає людей різного характеру. З дитинства була дуже чутлива до музики. І ви знаєте, коли ми приїхали в Францію, ми пішли в кафе, і там стояло піано. І Люда каже, Францію, і Люда каже: можна я щось вам зіграю? Знаєте, коли вона почала грати, Дух Божий наповнив це кафе. І я, знаєте, я прийшла, ніби вона тут приїхала і з нами грає. У неї помазання, коли вона грає, вона відчуває музику, і Дух Святий сходить. Знаєте, як до царя, я думаю, як це до царя Давида сходив на його музику Дух Святий. І я це відчула. Я це відчула в тому кафе, як Дух Святий зійшов, і я не хотіла отуда уходити. Наша Люда неконфліктна людина, дуже неконфліктна. Вона любить захищати людей. Вона у нас такий... хто на суді захищає людей? Ні. Адвокат. Люда у нас адвокат. Якщо ви щось скажете про якусь людину, чуть-чуть не так, Люда зразу все поправить. Вона такий у нас адвокат. Юля з дитинства гарно малювала. Юля. Вона передбачила моду на 2 роки вперед і вже це малювала. У неї було дуже багато малюнків. Має гарний голос. Пише гарні пісні. І пісню, яку переспівує зараз вся Америка, «Вифлеємська зоря», я включила на каналі, переспівує, це написала наша Юля. Ну, я їй сказала, що краще, ніж вона, ніхто ще не співав. Вона це знає, мама їй це сказала. Найкраще, ніж вона, ще ніхто не переспівав. Міша у нас з дитинства мав багато друзів. Це факт. Я думаю, що друзі можуть підтвердити. Ну, але з дитинства. Йому легко було дружити. Всі його друзі жили у нас. Міша унікальний у нас. Всі його друзі жили в нас. Да. Це з Києва. Він гарно проповідує, має чудовий музичний слух, легко домовляється з клієнтами.
це його дари. Не любить бути голодним, і присутність грошей обов'язкова. Різні діти. Чого я це сказала зараз про наших дітей? Ви знаєте, що у вас є діти і будуть діти. Ви повинні знати дітей з найкращої сторони. У них завжди будуть випробовування. Чи, можливо, ваші діти колись будуть вам і таке кріпеньке словечко говорити. Але написано, що мама Мойсея, мама, коли він народився і його захотів убити фараон, захотів, вона побачила, що її дитя прекрасне. Воно народилося, а чиї ж дітки не прекрасні? Вона його ховала 3 місяці, написано. Вона знала, що її дитя прекрасне. Бачте в своїх дітях, що вони прекрасні. 3 місяці вона його ховала. Потім написано, уже не могла ховати. Сплела корзинку, осмолила смолою, пустила в річку і сказала: «З Господом, синок, я благословляю тебе, але ти прекрасний, ти найкращий. Я тебе благословляю на життя». Благословляйте дітей на життя. І куди ця корзинка припливла? До дочки фараона. В найкраще місце. І потім написано, дочка фараона позвала служницю і каже: «Ах, я заберу це дитятко собі, воно таке красиве». І я думаю, що це воно з єврейських дітей. Я його собі заберу. Але я думаю, що мама ці 3 місяці проголошувала благословіння на цю дитину. Проголошуйте благословіння на дітей, бо ви не знаєте, з чим вони столкнуться на цій землі. Але ваше благословіння буде їх тримати і робити, супроводжувати чудесами. І вона сказала: «А хто б міг кормити це дитятко? Йому ще треба молочко, по 3 місяці тільки». І служниця знайшла настоящу маму Мойсея, і написано, віддали її, Мойсея назад мамі, і вона його кормила, я не знаю, 5, до 5, до 6, до 3, до 4 років. У мене 2 дочки, в них дочка майже по 3 роки, вони їх ще кормлять молочком. Так що тоді ще більше кормили. Тому, бачте, у своїх дітях найкраще. Найкраще. Говоріть про це найкраще. Говоріть їм про це найкраще. Вспоминайте найкраще. Не завжди ми правильно себе вели по відношенню до дітей. Не розуміли їх, я про себе, у підлітковому віці, наказували неправильно, після чого у них появлялась образа на багато довгих років. І ці рани час від часу кровоточили. І нам потрібно було батькам щось з цим робити. І ми не раз просили у наших дітей за це прощення. Рани в серцях дітей потребують зцілення від Бога. Якщо між нами і дітьми є стіна, рекомендую, я рекомендую, послухайте, набратися сміливості і попросити прощення у дітей за те, що не був близько, коли дитина потребувала, за те, що не виконував обіцянку, за те, що принижував дитину, за те, що не навчав Божим заповідям, за те, що зневажав маму чи тата, за те, що не було часу вислухати. Нам потрібно зупинитись і поправити наше відношення до дітей. Бо життя дуже швидко летить, а діти дуже швидко ростуть. Хтось каже, що дітей повинна виховувати мама, а батько – заробляти гроші. Хтось іншої думки. Але мудрий Соломон пише в притчах 1:8 – «Прислухайся, сину мій, до повчань свого батька і не відкидай порад своєї матері». Тато і мама повинні разом виховувати дітей. Звичайно, звичайно, мама проводить більше часу з дітьми. Але повчання, як каже Біблія,
спілкування, дружба, виховання від тата мають мати колосальне місце в житті кожної вашої дитини. Відповідальність повинні брати обоє. І я переходжу до другого нашого пункту, який називається «Шануй свого батька та матір». І хочу, щоб включили одне відео. Що це? Горобець. Що це? Я щойно сказав тобі, це горобець. Що це? Це горобець, тату. Горобець! Горобець! Що це? Чому ти постійно повторюєш? Скільки тобі казати, що це горобець? Де ви вже запам'ятати? Ти куди? Голос. Сьогодні я зі своїм маленьким трьохрічним сином сиділи в парку, і раптом перед нами сів горобець. Мій син запитав мене 21 раз, що це. Я відповів рівно 21 раз, що це горобець. Кожного разу я обіймав його, а він запитував мене знову і знову. Я ні трохи не злився на свого маленького хлопчика. Це життя. І воно таке. І знаєте, тут ми були дітки, а потім ми можемо бути як цей чоловік, який забував, що це горобець. Але діти, зробіть висновок. Ще раз дома можете переглянути це відео. Бо сьогодні ми діти, а завтра ми дорослі. А потім ми вже можемо бути і одинокі, і старенькі. Тому цініть і шануйте ваших батьків. Шануй свого батька та матір. Така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре
і щоб ти був довголітній на землі. І хочу прочитати Матфія, 15 розділ. Де сам Ісус це зауважив. Тоді підходять з першого вірша, 15 розділ Євангелія від Матфія. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають, чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм, чому і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав, шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога. Тож, може і не шанувати свого батька чи матері, так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. І Христос каже на них «ліцеміри». Тому Христос іще раз підчеркнув важливість шанування батька і матері. Для когось з нас, дітей, навіть якщо ми дорослі, у нас є діти чи онуки, дуже болючі спогади з дитинства. Є таке. Приносять нам біль та ненависть і навіть непрощення до наших батьків. А для когось сім'я – це було щасливе дитинство, вдячність батькам за те, що мають. Хочу сказати, що ми батьків не вибираємо. І це факт, це те, що є. У когось батько добряче випивав, а можливо мама. І сім'я переживала розлучення, що дуже вплинуло на дітей, сварки і бійки. Одно я хочу сказати особисто про мене. У нашого пастиря була з дитинства віруюча сім'я, всі діти, 14, вони виросли, народилися у віруючій сім'ї. Я ж народилася в сім'ї, яка не знала Господа. Нас було 5 дітей, це була багатодітна сім'я. Я була 4 в сім'ї. Але була така у нас біль, проблема, що наш тато сильно випивав, був залежним від алкоголю. І тому своє дитинство, знаєте, я пам'ятаю, що я сиділа під столом, плакала і казала Богу. Богу казала в дитинстві, мені було, мабуть, років 7, 8, 9, 10, до 12 років. І я казала Богу, це несправедливо, що я родилася в такій сім'ї. Я заглядала через забор і думала, чому я не народилася в тій сім'ї, де тихо, де нема таких сварок, де діти по ночам сплять, і навіть коли нам приходилося ночами не спати, то вранці все рівно потрібно бігти було до школи. І ніхто не знав, що робиться в нашому сердечку, тому що алкоголь унічтожав нашу сім'ю. Ми не були бідними, папа піклувався, він заробляв гроші, але алкоголь розрушав нашу сім'ю. Тому я знаю, що таке, коли в сім'ї є людина залежна від алкоголя. І, знаєте, я обіжалась на Бога. Чому мені така доля? В дитинстві я пам'ятаю, що я обіжалась на Бога за це. Я рахувала, що це дуже несправедливо. Були моменти, що коли ми відпочивали з нашими батьками, ми катались на лижах, ми ходили по гриби, на рибалку, але алкоголь все перекреслював. І знову я верталася до того, що чому я народилася в цій сім'ї? Знаєте, наша мама, вона нас виховувала почитати нашого папу все рівно. Ми на батьків говорили на «ви», тоді так говорили, на «ви». І вона нас виховувала, що ми повинні все рівно папу почитати і уважати. І так було, ми його поважали. Коли папа приходив з роботи, то на столі вже стояла нажарена картошка, має бути порядок, на столі не має бути кришок. Я, до речі, не люблю, коли на столі кришки є, це, мабуть, гени. От.
І знаєте що? Один раз мою маму пригласили до церкви, так як, можливо, і вас приглашають до церкви. І вона прийшла до церкви і покаялась. Нам це було незрозуміло. У неї родичі були віруючі. І вона покаялась, стала ходити до церкви. І ми всі п'ятеро дітей, ми не віруючі. Ми маму не... Ми не противились, бо ми поважали мамин вибір, але ми не хотіли йти. Ми навіть казали мамі, що вона за нас не молилась. Але по ночам ми чули, коли ми йдемо там десь з дискотеки, йдемо, чуємо, мамині двері закриті, і вона за нас молиться. Молиться гарячими молитвами до Бога. Від того я скажу, за 5 років ми всі п'ятеро дітей прийшли до Господа. Вона за нас молилася усиленно. Вона нас на служіння ніколи, вона тільки запрошувала, ніколи вона не казала, а що ви в цей мір ідете, а що ви... Вона нас ніколи не принижувала, вона хотіла, щоб ми всі вивчились, були музикальними, вона піклувалася про нас. Але коли вона покаялась, вона прийшла до церкви і вона зрозуміла, що ціль номер один, щоб її діти всі прийшли до Господа. Зрозумійте, що в той час не каялись люди зовсім, а молодь зовсім не каялась. І ми ходили в Київ в церкву на Карававі дачі. Взагалі молодь не каялась. При Радянському Союзі це була секта, це були штунди, це було щось страшне. Це ти, ти ще комсомолець, ти такий активний в школі, і це позор, і це ти ізгой, і це ти опіум народа. Молодь не каялась. І вдруг, очередний раз я прийшла на служіння, так, просто, щоб маму уважити. І Бог коснувся мого серця. Бог коснувся мого серця, моє, сестри, другої сестри, час за часом. Потім і брата. І всі п'ятеро дітей ми стали служити Богу. Брати і сестри, це велике чудо. Я, батьки, я вам говорю, у кого невіруючі діти, неважливо де, не за кордоном. Де вони не знаходились, мамина молитва достане їх везде. Основне, номер один поставте, щоб ваші діти були християнами і служили Господу, щоб вони пізнали Його не просто так, якби, щоб вони особисто з Ним зустрілися, і щоб їхнє життя помінялося, щоб вони народжені були від Господа. Знаєте, не так просто прийшли, а вона ходить в церкву, якось так ходить, займається своїми гріхами, щоб їхнє життя повністю змінилося, бо зустріч з Ісусом Христом міняє нас повністю. Ми зовсім другі люди стаємо. Ми стаємо народжені для Ісуса Христа. Така повинна бути в нас ціль. Не ставте перше, так, нехай піде вивчиться, нехай піде гроші заробить, нехай кимось стане в цьому обществі. Ви знаєте що? Так не можна говорити. Бо ми не знаємо, що буде завтра. Умоляйте, щоб Господь зберіг життя і прийшов в їхнє життя. Якщо ви не можете, моліться, щоб хтось на їхньому шляху прийшов, християнин, і засвідкував їм про Ісуса Христа. Моліться за це. В 15 років я вже покаялась. В 16 років я прийняла водне хрещення. На жаль, через 2 роки помер мій батько. В 19 років я вийшла заміж, і виходячи заміж, ви знаєте, я знала ці Божі обітниці і знала, що потрібно почитати батьків. Якось це було мені дуже важливо. І я собі думала і мріяла, що я свою свекруху і свого свекра і свою маму буду дуже сильно поважати. Чогось для мене було це важливо, важливо. І ви знаєте, що Бог дійсно дав мені таку свекруху, що ми з нею були такими гарними подругами. Ми уважали, ми шанували наших батьків. А що означає шанувати батьків? Ви знаєте, я взяла деякі такі виписку таку, що знає шанувати батьків. Шанувати батьків – це не тільки проява поваги і любові до них, але проява поваги до самих себе. Бо написано, що буде тобі благо і будеш довго жити на землі. Пошана полягає не тільки за заслуги, можливо, у когось їх і нема,
але за те, просто за те, що вони вже батьки. Так каже Біблія. Підкріпляти пошану словом та ділом. І так, шануй батька словом та ділом. І 6 способів у мене є таких виписаних, як я можу шанувати, якими способами я можу шанувати свого батька та матір. Перше – простити їх. Перший крок – простити. Простити за помилки, які вони робили, які вони не були. Простити від всього серця і не тільки в душі глибоко, а проговорити це словами і стати вільними, простити. Друге, говоріть про них добрі слова. Ви чули, щоб я про своїх дітей говорила добрі слова? Хоча були різні моменти. Говоріть, але за батьків треба говорити добрі слова. Поважайте батьків на людях та на самоті. Це важливо. На людях і на самоті. Поважайте батьків. Запитуйте у них поради. Підтримуйте їх. І забезпечуйте їх. От така простенька пошана. Бо дуже скоро їх не буде. Дуже скоро цей час. Приклад такий, коли з сім'ї і родини, коли наша мама була ще живою, вона стала вдовою в 47 років. І все своє життя вона присвятила Господу, дітям, онукам. Вона була дуже хорошим служителем. І в нашому сімейному такому фінансовому бюджеті у нас з чоловіком був конверт. Це був конверт для нашої мами. І кожен місяць ми завозили їй цей конверт. Кожен місяць. Коли ми їхали до батьків в Ровенську область, ще були живі батьки, ми знали, що подобається пастора батьку, мамі. Ми купляли кращі ковбаси, рибу купляли, печиво, соки, фрукти ті, що вони люблять. А для мами ми купляли київський торт. Ми знали, що вона любить київський торт, і це був для неї гарний подаруночок. І ви знаєте, скажіть, коли діти угоджують батькам, звичайно, кожен раз моя мама казала, діти, це треба вам, це не мені, а у вас маленькі діти. А Юрині, а у нас все є, да, це не потрібно. Але потім вони від всього серця виливали на нас благословіння. Ви знаєте, якщо нашим батькам добре, буде добре і нам. Якщо наші батьки плачуть із-за нас, буде погано і нам. Тому все ще можна виправити. Ви знаєте, ми можемо, і коли ми це робимо, Бог нам дає нові ідеї. Як ще зробити мамі краще? Як ще зробити свекрусі краще? Коли в мене було день народження, вже десятки років, у мене день народження. Я купувала букет квітів, я брала конвертик, і в свій день народження обов'язково ми їхали з чоловіком до моєї мами і дякували їй за те, що вона народила прекрасну дочку. І для мене було важливо, що мама мене молитовно благословила. Це важливо на моє життя, це цінність для мене, я ціню цим. Признаюсь, коли в нас була річниця церкви, і коли дарять багато квітів, я завжди вибирала найкращий. Ну, всі були найкращі, але, знаєте, серце підказує. І я цей найкращий дарувала своїй мамі, бо вона та, хто вимолила мене, і я стала християнкою. І десь, і заради неї, і ви тут, бо ми вам проповідували Слово Боже. Вона сіяла. Це її плод вид так само.
Їй було це дуже приємно. Ми можемо робити це так просто. Робити ці приємності і шанувати. А зараз ми цього робити не можемо, бо батьків уже нема. Ви знаєте, кожен рік ми їздили до батьків і зупинялися серед поля, по Ровенській трасі, по Варшавській трасі і рвали букет котиків для мами. Кожен рік. І привозили. Це, так я, це був наче мій такий з усіх на Восток і букет. Да, ми так їхали саме в цей момент. Ми рвали котики, і мама старі викидала, а нові ставила. І вони год стояли, бо ж вони можуть стояти цілий рік. А зараз я не можу це зробити, бо вже нема мами. Але знаєте що? Ми встигли. Ми встигли. Робити це нашим батькам і вчити наших дітей. Тому що коли ми ложили гроші в конверт, ми це робили при дітях і навіть при онуках. Нам потрібно їх це навчити. Це не із-за показухи. А що ми так робимо? І вони так будуть робити колись. І ви знаєте, колись я ложу мамі букет, гроші в конверт, а Давид мій каже, а мама моя каже, ти знаєш, Ніла, твої діти так само роблять, приїжджають до бабушку, бо вони бабушку дуже цінували. Давид побачив і каже, бабушка, я теж бабушки Лені хочу конверт подарити. Ну, і ми вже положили свої гроші, і він такий, типу, це для нього просто, він подарив гроші, це взагалі було, він, його була така мечта. Ось чому зараз, коли наші діти навіть далеко, вони нас шанують. Не тому, що ми такі гарні, добрі, а тому, що ми любимо Боже Слово, і ми прислухаємося до нього, ми віримо в це Слово. Ми не ідеальні, щоб пожинати це, але Боже Слово живе і діюче. Ми віримо живому Слову. І дозвольте дам вам одну рекомендацію. Наберися сміливості і попроси прощення у батьків. Попроси, щоб вони тебе благословили. І почни вже сьогодні виконувати цю заповідь. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Ви знаєте, я преподавала урок у Радомишлі. У нас був якийсь пастирський виїзд. І я преподавала урок, там був фінанси. Фінанси, я люблю преподавати цей урок. І я розказала один приклад. Там були служителі, пастори. Розказала приклад просто, що у нашому бюджеті, що ми живемо по бюджету, ми розложимо гроші, що в нас в фінансах. І у нас є в бюджеті конверт для нашої мами. Для нашої мами. І ви знаєте, підійшов до, і ми це робимо кожен місяць. І підійшов до мене один пастор мого возраста і каже, сестра Ніла, у мене таке відкриття. Я теж буду це робити. А чого ж я так теж не робив? У мене відкриття і велике бажання це робити для моєї мами. І він каже, я дякую. Ви знаєте, якщо ви хоч щось взяли сьогодні з того, що я говорила, і будете це вже робити, це перемога. Це благословіння на ваше життя. І ви знаєте, він почав це робити, і ніхто не знав, що прийде ковід. Під час ковіду. Він це робив, можливо, 2 роки тільки. Його мама раптово захворіла і померла. І він каже, я не жалкую, що я зразу почав це робити. Я не тянув, я не торгувався із собою. Я вложив це для мами. І коли я це давав мамі, мама не хотіла брати конверт, а коли брала, дуже мене благословляла. Я відчуваю, що я благословенний. Я не приніпріг. Це мелоч. Ну, це благословіння батьків. Хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми помолимося. Діти,
щоб набрали сміливості попросити прощення у батьків, а батьки – у дітей. Бо Христос сказав, що в останній час серця дітей і батьків навернуться. Бог буде робити ці чудеса, бо диявол прийшов, щоб украсти, убити і погубити. А Христос сказав, а я не для того прийшов. Я прийшов, щоб ви мали життя. Життя в стосунках, життя в сім'ях, життя в родині. У всьому мали життя, щоб ви розцвіли, щоб ви були прощені, щоб ви були вільними і щоб ви жили з радістю. Давайте ми помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що у нас є діти, батьки. Ми дякуємо Тебе за сім'ї. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке навчає нас, Господи. Боже, можливо, у когось, хто чув це Слово, кровоточили рани. Боже, Боже, я молю Тебе, зціли, Дух Святий. Боже, дай сили простити. Дай сили, Господь, звільнитися, Боже, від непрощення. І благословити, благословити від всього серця. Благословити так, щоб прийшло зцілення Твоє, щоб душа возрадувалася, щоб ми почали, Господь, робити добро, щоб ми, Господь, змінювалися, Господи, щоб ми любили наших дітей, щоб ми могли в них просити прощення, щоб ці, Боже, рани не дитячі були зцілені, щоб, Господь, ми шанували своїх батьків, Господи, так, як Ти цього хочеш, щоб нам було добре, і щоб ми, Господь, жили на цій землі довго, Господи, бо Слово Твоє так каже, щоб ці заповіді, Господь, діяли у нашому житті, навіть під час війни, Бог мій, Господи, щоб ми жили довго, бо ми шануємо своїх батьків. Ти навіть нас можеш зберегти від куль, Господи. Боже, бо це заповідь Твоя. Ми віримо в Слово Твоє, Господи. Боже, будь прославлений. Ми дякуємо Тобі за все. Ми славимо Тебе. Наш великий Бог, наш Цар, наш Господь, прославляємо Тебе. Тобі вся слава, наш Бог і Цар, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.